Доброго дня. Відкрили доступ до Чернігова, і ми одразу отримали вітання і допомогу, що найважливіше, від театру імені Франка, київські смаколики, від наших колег. Ми, чернігівці, наш театр, дуже вам вдячні за допомогу, за таку реакцію швидку, і дякую, Франко. Дорогі колеги, Франко вам теж передає вітання, і мені дуже приємно, що театр Франка – це не просто перша сцена, він завжди перший, навіть в такий дуже непростий час. Я усіх люблю, дуже сумую, знаю, що в нас 12-го буде збори, обов'язково будемо, тому що війна війною, а збори ніхто не відміняв. Все, слава Україні!